Понеділок, 14 година, це означає, що ви дивитесь громадську приймальню з її постійним ведучим Віктором Сидоренко, перекладачем жестової мови Ігорем Бондаренко, телефоном студії 223-09-71, код Києва 044. І сьогодні у нас найуніверсальніший лікар з усіх, хто, дізнаємось буквально за мить. А сьогодні моя гостя – чарівна жінка, яку я знаю вже досить давно, у якої лікуюсь і я, і практично всі мої родичі – це Марина Михайлівна Крапивнер. Мариночка, доброго дня. Добрий день. Мариночка, я дійсно, коли сказав про те, що вважаю терапевта найбільш універсальним лікарем, я абсолютно не покривив душею. Чому? Тому що, скажімо, у нас були вже багато гостей, але це був ендокринолог, хірург, лапароскопічний хірург, лор і так далі, і так далі, і так далі. А терапевт, або так, як вас зараз прийнято називати, сімейний лікар. Але мені більше до вподоби все-таки терапевт. На мій погляд, так, вам теж подобається це більше. Є найбільш, можливо, кваліфікований, але з найбільш широким кругозором. Давайте поговоримо сьогодні, скажімо, от про що, давайте про ожиріння поговоримо, тому що, скажімо, ожиріння – це є причиною дуже багатьох хвороб. І людина вольова може або схуднути, або поправитись, але для цього треба дуже багато зробити. Про це ми поговоримо пізніше. Але скажіть, чи шкідливо бути товстим? Это просто катастрофа. Скажемо, що це не просто вредно, це катастрофа. І ожиріння распространяется с колоссальной скоростью. И ожирение... По Нет, в мире. В мире. И дело в том, что ожирение – это не просто косметический дефект. Да? Есть два вида жира. Бурый жир, он действительно просто косметический дефект. Например, когда откладывается жир вот на шее. Знаете, вот эта холка, да. Это некрасиво. А у лисих человеков, когда такая холка, это выглядит достаточно солидно. Это некрасиво, но это не вредно. И есть белый жир, который откладывается в других местах – руки, бедра и, самое главное, живот. То есть центральное ожирение – это основа для целого ряда болезней. Мариночка, вы сказали «центральное ожирение». Это имеется на увазе? Нет, центральное ожирение – это в центре тела. Да, ага, в центре тела есть определенный коэффициент. Кстати, я хотел сказать, да. Женьки, я толстая. Каждый может посчитать, есть ли у него центральное ожирение. Для этого надо измерить, очень просто, для этого надо измерить окружность талии и окружность бедер. И разделить окружность талии на окружность бедер. У женщин... Окружность талии на окружность бедер. Да, у женщин это должно быть до 0,8, у мужчин 0,95. Если эта цифра выше... Человеки больше такие цилиндричные. Нет, мужчины просто, они шире в принципе. Вот, если эта цифра выше, значит, у вас есть центральное ожирение в той или иной степени. Значит, вы уже автоматически попадаете в группу риска по очень многим заболеваниям. Причем эти заболевания очень серьезные, они приводят к инвалидизации, они приводят к смертности. Так, перестаньте мені лякати, тому що всі жінки вважають, що вони товсті, всі чоловіки, яким їх дружини, да, вони, я абсолютно нормально, живіт, це ж, як знаєте, в мене один колега казав, це не от котлет, а одлет. Да, звісно. Пані Марина, от ви сказали оцей коефіцієнт. Раніше, от, скажімо, коли я вчився, говорили, що це треба індекс маси. Індекс тобто маси тіла. Масу на зріст. Я чому хочу з вами посперечатись? Скажімо, давайте візьмемо жіночу фігуру. Знаєте ж, є жінки більш рівненькі, ну не дуже широкі, конечно, бедра, а є жінки от як грушка. Такі, і в них це буде індекс ожиріння. Індекс маси тіла не зовсім точен от іменно в цьому плані. Для определення центрального ожиріння він не підходить. И возьмем, знаете, какую категорию? Атлеты, спортсмены, гиперстеники. У них всегда высокий индекс массы тела. Но ведь это не за счет жира, это мышечная масса. Это совсем другое. Тобто мы, принципово кажучи, повинні орієнтуватись якраз на той індекс, про який говорили. Вот этот показатель для определения рисков, конечно, более важен. Добре, скажіть, будь ласка, якщо людина виявила у себе оцей індекс, ну, ближчий до одиниці, давайте так говорити, ближчий до одиниці, що їй треба робити? Звертатись до лікаря чи намагатись схуднути самотужки? Питатися похудіти – ідея абсолютно правильна.
Но к врачу надо пойти. Почему? Потому что, возможно, на этом фоне уже сформировались определенные нарушения. То есть вот этот белый жир, он метаболически активен. То есть он участвует в обменных процессах. Он активно участвует в обменных процессах. Его можно, да, убрать. Но он важен. Почему? Потому что жировая ткань вырабатывает гормоны, вырабатывает различные другие биологически активные вещества. Медиаторы воспаления запускают... Тобто вона живе самостійним життям і ще намагається керувати нами. Конечно, причем она нас ведет в плохую сторону. Що ви маєте на увазі в плохую сторону? Потому что на фоне этого ожирения возникают такие болезни, как сахарный диабет. Вистачить однієї руки. Надеюсь, что да. Для основных, да. Так. Сахарный диабет второго типа. Это заболевание, которое тоже... Просто количество заболевших растет, ну, в геометрической прогрессии, и Всемирная организация здравоохранения бьет тревогу. Об'явили епідемію сахарного діабета второго типу. Я, наскільки я знаю, то епідемія оголошується, коли це стосується так. Це перше неінфекційне заболівання, по якому б'ють таку ж тривогу і об'являють такі ж екстрені міри. Пані Марино, от я чесно не зовсім зрозумів. Скажімо, коли ми оголошуємо карантин, давайте так говорити, або якусь тривогу по інфекційному захворюванню, ми повинні вжити, хоча так, тут теж необхідно вживати профілактичні... Звісно, профілактичні мероприятия. Пані Марино, вибачте, тому що я вас буду досить часто сьогодні... Вибачте, це не я вас перебиваю. Вас перебив пацієнт, який чекає на лінії. Ми вас слухаємо, будь ласка. Слухаємо вас. Алло. Так, так. Алло. Добрий день. Доброго дня. Мене такий, вопрос буде до вас. Дивіться. Трошки голосніше, якщо можна. Да. Так. Дело в том, что вот, как мне говорят, вот фитнес-тренер мой, да, там и вот массажисты, которые я, ну, прохожу профилактику, да, говорят, что как бы у меня вот ноги, руки как бы в норме, да, а вот живот, ну, большой, не в норме. И вот как бы они предлагают мне убрать хирургическим путем этот живот. Тобто ліпосакцію. Фартух, да, фартух називають в народі. А, ні. Фартух, да, з фартуком сложно. Це до мене вже тоді питання, як до хірурга. Скажіть, скільки вам років? Останеться. А скільки років вам? 45. 45 років. Оцей фартух якраз частіше зустрічається після схуднення, коли іде жир з людини, а оцей... надлишок шкіри, він звисає, і повірте, операція називається абдомінопластика. Вам, я думаю, що попались досить кваліфіковані і тренер, і масажисти. Вам треба звернутися до пластичного хірурга, який вам зможе допомогти. Операція виконується досить широко і приносить, є в неї особливості, вам про них розповість хірург. Виконується в Києві і в Україні дуже широко і приносить дуже хороші результати. Жінки дуже задоволені. Не хвилюйтесь, будь ласка. Отже, пані Марино, ми говорили про те, що це дуже цукровий діабет приводить до, вірніше, ожиріння до цукрового діабету, епідемія і так далі, і так далі, і так далі. Але ж цукровий діабет має ще інші причини, не тільки ожиріння. Сахарний діабет второго типу – це головна причина, це лишній вес. И на фоне этого, на фоне ожирения, развивается нечувствительность к инсулину. Инсулин вырабатывается и в очень большом количестве, даже в избыточном количестве. Да. То есть это не тот диабет, который надо лечить инъекциями инсулина. Иногда приходится, но это уже там нюансы. Первое, что надо делать, это повысить чувствительность тканей к инсулину. Для этого человек должен похудеть, для этого человек должен правильно питаться. Именно при диабете второго типа питание очень важно. И человек должен получать определенные медикаменты, которые повысят чувствительность тканей к инсулину. Пані Марина, ви от, давайте сразу так и підемо. Харчування, правильне харчування. Ви знаєте, от для мене, чесно, як для, не як для лікаря, як для пересічного громадянина, коли мені кажуть правильне харчування, для мене це знак дорівняння. Смерть, це несмачне. Вот я об этом уже думала не один раз. Вы знаете, я думаю, что дело в том, что, во-первых, люди не умеют готовить. Во-вторых, большинство людей к приготовлению еды относятся как вот к неприятной обязанности.
Жінки. Что-то, ну, женщины чаще этим вот занимаются, да. Быстренько что-то приготовить. И третий есть стереотип: мужчину надо накормить. Накормить мужчину надо. Марина, ну все но правильно. Мужчина не лесоруб и не столивар в основном, да? То ну есть да. В основном мужчины сейчас тоже это офисные работники, это малоподвижный образ жизни. То есть им не нужно столько калорий. Съедают они много, потому что они так привыкли, потому что желудок уже большой, потому что это стереотип. И здоровое питание – это очень вкусно. Скажите, когда вы куда-то ездите, вы не любите рыбу, морепродукты, овощи? Конечно, любите. Это здоровое питание. Я теперь думаю, как мне вибачитись перед чоловіками, которые придут сегодня вечером додому, а дружины им скажут: ты знаешь, я сегодня дивилась программу, там дуже квалифицированный лекар сказал, что мясо ты больше есть не будешь. Ничего подобного. Мясо он говорит, как будет это? Есть. Но он будет есть, значит, если говорить по белковым этим продуктам, мясо, рыба. Конечно, рыба. Ясно, не рыба. Я вам мясо. Задал прямой запрос. Переходим к мясу. Так. Конечно, лучшая птица. Курица, индейка, кролик. Пані Марино, я запитав про м'ясо. М'ясо є два типи, так. Говядина і свинина. Свинина. Ну, к сожалению, это все плохо. Так. Поэтому эти виды мяса стоит есть не чаще, чем два раза в неделю. А, тобто ви нам їх даєте все таки шанс. Конечно, ну, конечно. Вообще, в принципе, в питании нет ничего категоричного, практически ничего. Мы ограничиваем, но не забираем совсем. Знаете, у мене була гостя Галина Незговорова, ви її добре знаєте. Вона казала, з точки зору гастроентерологів немає абсолютно корисних або абсолютно конечно. Шкідливих продуктів. Абсолютно все согласна. Залежить від того, в якій кількості і як часто ви їх... І як ми їх приготовимо. Якщо ми візьмемо найполезніший продукт, пожаримо його в якому-нибудь кляре, ми його спортили просто безнадежно. Если же мы для возьмем... здоровья, не для, для смаку, здоровья, для здоровья, конечно, так. Да. Если же мы возьмем, пожалуйста, ту же, скажем, свинину нежирную и запечем ее в духовке, это будет, ну, скажем, не полезное, ну, хотя бы минимально вредное. Давайте перервемось. Я думаю, что это уже розлючені чоловіки вам телефонують. Мы вас слухаємо, будь ласка. Да, вітаю вас. Мене чутно нормально? Трошечки голосніше, якщо можна. Так, так. Ви знаєте, ситуація така, що у мене теж проблема була свій час з надмірною вагою. Близько 90 кілограм. Це надмір, надмірної більше 90? Чи всього? Всього. Ну, скажімо так, 89, я думаю, це буде правильно. Ви знаєте, ситуація така, що я зараз я за буквально за 3 роки мені вдалося скинути до 68 кілограм при рості 1,86 м. От мені цікаво, власне, чи це нормально згідно тих параметрів, які в мене на сьогодні є. І ви знаєте, один короткий рецепт від мене, як мені це як це зміг досягти. Будь ласка. Я, по-перше, намагаюся побільше ходити по вулицях, ну, звичайно, там, де, звичайно, особливо в парках, там, де великий потік автомобілів, то намагаюся уникати. І ще одне дуже важливо, я намагаюся їсти все по мірі можливості, хоча є розгрузочні періоди, але намагаюся все, і рибні, і м'ясні продукти, але головне, в достатньої кількості, на мій погляд, я намагаюся не менше 1,5 літра, 2 літри, це кисле молоко і яблука. От це мені допомогло, я вважаю. Прошу. Скажіть, а що ви, вибачте, не йдіть з ефіру, що ви змінили в своєму харчуванні, коли вирішили схуднути? А вже, що? На жаль. Пані Марино, от я думаю, що і ми з вами думаємо про одну і ту ж людину, яка на наших очах, так? Да. За, я думаю, за рік чи за два схудла вдвічі. І з абсолютно товстої людини, по-перше, вона помолодшала, по-друге, ну, вона зараз абсолютно, ну, модельна, ну, можливо, до чоловіків це не дуже відноситься. Ну, активний, добрий. Так, от як ви відноситесь до такого схуднення, ну, майже вдвічі? Ну, достатньо за довгий період. Два роки. Я, три, так, три роки, так. Да. Да. Я проти різкого похудіння, коли ми намагаємося за 2-3 місяці, тому що у нас там щось повинно відбутися. Або під плаття, да, як... під плаття, да. Ми намагаємося різко знизити вес. Це плохо, і, як правило, після цього набирається ще більше. Коли чоловік похудів за 3 роки, да, скільки там виходить, 30 кілограмів? Ні, 60. Примерно. Ну, он сейчас 60 с чем-то, а был, да, 90. 30, да. Ну, то есть 20, третина, там, да. Третина. Это нормально.
И еще очень важно вовремя остановиться, потому что иногда человек так увлекается, что остановиться еще не трошки, может. А да. Еще трошечки. Все, этого достаточно. То есть при его росте этот вес уже уменьшать некуда. Ну, бачите, я думаю, що людина, от як кажуть, уже в системі. Він собі гуляє, він собі все дозволяє, але він питання, підібрав собі конечно, і харчування, да, і режим відпочинку, і навантаження такий, щоб підтримувати якраз оцю вагу, тому що, до речі, дуже багато кажуть, що от пластичні хірурги, кажуть, ми вас можемо прооперувати. І я знаю таких пацієнтів, які оперувалися вже не раз. Но они опять набрали вес. И опять, и опять, и опять. А из-за чего? Это от, людина виправдовує чим завгодно. От конечно. Ви з сторони, я вас знаю вже років 20, я думаю, що ви от в такій кондиції всі 20 років. Ви не я змінюєтесь. Я пыталась набирать вес. Ну, я хотіла. Не целенаправленно. То есть был момент в моей жизни, когда я поняла, что я начинаю набирать вес. Но я быстренько это все подчинила контролю, да? Тобто я ви стала вважає... заниматься спортом. Я посмотрела еще раз на свое питание, что-то там подкорректировала, да? Это очень важно. То есть для похудения есть две вещи, которые всем известны, всем уже там навязли в зубах. Это меньше есть и двигаться, да? Все же это знают. Меньше есть, вы сказали, дуже м'яко. Зазвичай кажуть більш жорстко. Ну, конечно, да. Да, все правильно, тому вот, що... То есть это одно. Вот очень часто мы слышим, это гормоны, это там еще какие-то причины. Да, гормоны, это очень важно. Например, если человек находится в хроническом стрессе, постоянно в хроническом, в таком хорошем стрессе, он не может похудеть, потому что кортизол не даст похудеть. Потому что кортизол будет вызывать повышение глюкозы, потому что там целый ряд процессов запускается. Либо, допустим, у человека низкий гормон роста. Так бывает с возрастом. Тобто це да? Обумовлено вже тоже, тими причинами, конечно, на які ми... Это только способствует. Или, допустим, там пониженная функция щитовидной железы, или менопауза. Но все это предполагает изменение колоража питания. То есть гормоны способствуют только изменению обменных процессов, скорости обменных процессов. То есть если мы раньше ели, там, допустим, 2000 килокалорий, и вот наступила, берем женщин, менопауза, то надо есть ну, хотя бы 1500 и двигаться. А мы едим по-прежнему двигаемся. Тут собі у мене менопауза, и цим да. Виправдовуємо те, що... Вот. И начинает набираться, естественно, вес, который, опять же, жировая ткань начинает производить женский один из видов женских половых гормонов. Тобто ви говорили, вона вот починає... Вот и все, актив... и вот этот создался тобто це порочне цикл, коло, да, яке... который надо просто... Пані Марина, ви сказали, що треба вчасно зупинитись. Ну, от скажіть, оцей глядач, який сказав, я худну. От я досяг того результату, який я хотів. Але якщо я буду зберігати таке ж харчування і такий рухливий режим, я буду далі худнути? Ні, не буде там худіти. То есть жирові ткані вже там ушли, мишечна ткань на повноцінному збалансованому питанні уходити не буде. Так що я думаю, що все буде добре. Пані Марина, коли ми говорили з ендокринологом, професор Черенько у мене був буквально, по-моєму, чи на минулому, чи на позаминулому тижні, ми говорили з ним про цукровий діабет, я йому задавав питання, що багатьом ендокринологам в наших програмах ми задаємо запитання, цукровий діабет – це хвороба чи це стиль життя? І от повірте мені, дуже багато спеціалістів, причому спеціалістів дуже високого класу, відповідали абсолютно протилежні речі. Ви знаєте, я вважаю, от як, яка ваша думка? Да, на першому етапі – це стиль життя. І дуже часто, якщо вовремя виявити діабет, можно вернуть ситуацию назад. Поэтому ВОЗ и бьет тревогу, что вовремя можно остановить. Тобто щось зробити можна. Конечно. Це не без вихід. Но когда диабет существует уже какое-то количество лет, а очень часто приходят пациенты уже с осложнениями диабета, то есть уже органическая патология, уже изменились ткани, уже есть проблемы сердца, уже высокий холестерин, уже поражены сосуды, то здесь это уже, конечно, болезнь, и, к сожалению, вернуть все назад, стать здоровым невозможно. Пані Марино, от глядачка перша, яка телефонувала, вона говорила про те, що вона задоволена руками, ногами, спиною, обличчям і так далі, незадоволена животом. От у мене є дві дівчини, дві пацієнтки, які схудли. Це на моїх очах протягом, я думаю, що десь одна з них
років півтора я її прооперував з приводу гострого холециститу. Вона була повненька дівчинка, але в неї і батьки такі щільні, і мама, і тато. Вона зараз дуже добре схудла, але каже, от ноги в мене не худнуть. Ви говорили, що є от два типи жиру. Щось до цього ви можете? Возможно, да. Возможно, там вообще-то надо, есть такое исследование, можно определить как бы композицию тела. То есть ноги не худеют, а может быть там мышцы, широкая кость. Не, не мышцы. Не, то есть там жир. Это жир, да. Бывает такое локальное отложение жира. Так, вот в этих ситуациях уже похудеть, когда мы худеем, когда мы занимаемся спортом, мы же не худеем локально, уходит везде. Так. Вот эти локальные отложения жира уже, наверное, стоит идти к косметологам и использовать какие-то аппаратные методики, какие-то, может быть, инъекции. То-то вот больше активно это, конечно, да. Потому что локальный этот жир мы не уберем уже. Если все похудело, а где-то вот локально осталось, стоит посоветоваться с косметологами, которые скажут, что сделать, чтобы убрать именно вот в этом месте. Пані Марино, вот вы сказали, вы такие, ну, давайте говорить так, досить банальные речи, меньше есть. Більше рухатись, да, займатися фізкультурою і так далі, і так далі, і так далі. Але якщо ми відкриємо інтернет на будь-якій сторінці і вниз спустимось, я не хочу називати, телеведучий такий-то, ви скинете 20 кілограм за один тиждень, якщо телеведуча, я вранці випиваю те-то і в мене... Ну, от, як ви це реклама, це... Как правило, эти ведущие вообще ни сном, ни духом не об этом знают, не знают. Не знают, да, про те, что их фотографии тут використовуються. Не знаю, як это такой бизнес, наверное. Як ви відносите, я маю на увазі, як ви відноситесь до таких чудо-пігулок, бадів для схуднення? Там, вы знаете, я поняла. Тайские таблетки, вы помните? Конечно, и мы все помним, сколько вреда от них было, и у скольких людей были проблемы и осложнения. Это все известно. Когда мы покупаем что-то неизвестного состава, где вот целый перечень каких-то составляющих, мы не знаем, есть ли у нас на что-то аллергия, позволяют ли наши заболевания это принимать. Поэтому, в общем-то... Вы знаете, простых путей не бывает. То есть советы простые, универсальные, легко, все их знают, но выполнить это все сложно. Поэтому принять какую-то волшебную пилюлю невозможно. Есть медикаменты, есть БАДы, которые можно использовать в похудении, которые, допустим, могут уменьшить тягу к сладкому или снизить немножко аппетит. Да? То есть они помогут нам худеть, помогут нам вот в этой борьбе с весом. Ну, добре, но не заменят все остальное. Пам'ятаєте, я знову ж не буду називати, хочеш похудеть, спроси меня как. Ви пам'ятаєте, да, цю систему, да, отаке було все. Як ви відноситесь до, ми тепер знаємо механізм дії того препарату, який хочеш похудеть, як ви відноситесь до таких, скажімо там, сичогінних, ну, давайте скажемо, ну, що тайська таблетка це були, да, послаблюючі. Конечно, чи, да. Чи... Либо там є психотропні компоненти. А чому психотропні? Що вони дають? Что они влияют, що людина дивиться на себе, каже, я і так гарний, чи ні? І за счет вот этого действия, там, где-то, или антидепрессивного, или какого-то еще, уменьшается аппетит. Угу. Вот и все. Тобто це можна в принципі, либо там будуть якісь препарати, були такі средства сходні з амфетамінами, тобто наркотикоподобні вещества, да, которые в конечном итоге вызывают зависимость. Да, они ускоряют обменные процессы. Да, человек в эйфории, он бодрый, активный и есть совсем не хочет. Но результат-то, в общем-то, мы получим потом плохой. Це по-перше, и по-друге, зворотнє, як тільки він перестане приймати. Так только он перестанет, конечно, все вернется и еще в два раза. Тому що тут якраз от другий пацієнт, який нам телефонував, от дійсно людина склала. Вот он система. То есть у этого человека есть сила воли, есть характер. Он молодец. В общем-то, это те вещи, которые нужны для глядачі. Похудения. Якщо ви хочете отримати таку ж рекламу по телебаченню в громадській приймальні, телефонуйте 223-09-71. До речі, ви можете поспілкуватись з Мариною Михайлівною. Бачите, я не встиг закінчити, кажу, і є дзвінок. Будь ласка, вас слухаємо. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот раннее появление целлюлита у женщин, кроме обменных нарушений, может ли говорить о склонности к ожирению? Есть ли тут связь какая-то, природа? А второй вопрос, вот состояние кожи, кожных покровов, как фактора обмена с окружающей средой, при ожирении, имеет ли значение? Спасибо. Я другое не почув, другое питание.
ну, я вы услышала, да. Значит, что касается целлюлита, то, в общем-то, далеко не всегда оно связано с ожирением. А что значит это... ранний? Давайте так сразу. Вот. Ну, ранний, ну, наверное, в молодом возрасте. Молодой. Там, в 20 лет и в 30 лет бывает целлюлит в достаточно молодом возрасте. Это генетические факторы, это нарушение обменных процессов, но не всегда, далеко не всегда ожирение. Есть очень полные люди совершенно без целлюлита, есть худые девочки, у которых есть целлюлит. Поэтому с ожирением здесь корреляции нет. До речі, я вам пам'ятаєте, задавав питання щодо ніг. Якраз целлюлит ми частіше всього бачимо на ногах. На ногах, ноги, ягодицы. Так, так, так. І це може бути якраз такою. І друге питання щодо шкіри. І второй вопрос, состояние кожи при ожирении. Я теж не очень поняла, що имеется в виду. Ну, може бути, там морщини или там висипання какие-то. Вот, може бути, об этом. Ні, ну, я думаю, що зморшки, до речі, дуже цікаво. У мене є декілька пацієнток, які такі вольові жіночки, але вони таку фігуру у вигляді гітари мають. І от якщо вони худнуть, то в них зразу з'являються зморшки на обличчі. Якщо вони трошечки-трошечки поправляються, да, попа стає більшою, але абсолютно розправляється обличчя. Як можна вибрати для себе той оптимум, щоб і красиво, и формы сберегти. Дело в том, что морщины, в принципе, с возрастом появляются. Это изменения и обменных процессов кожи. И опять же, вот то, что спрашивала наша пациент. Зрительница, да. При ожирении, естественно, меняются обменные процессы. И это касается и кожи тоже. Там мелкие сосуды, кровоснабжение, обменные процессы, утилизация всяких токсических веществ нарушается. Кстати, жировая ткань – это место, где накапливаются очень много токсических веществ, в частности, тяжелые металлы. И, до речи, анестезиологи, коли работают с огрядными людьми, они говорят, что їх препарати, а більшість з них все-таки є більш чи менш токсичними, якраз накопичуються в жировій тканині. Поэтому дози совершенно дози інші і з ними складніше. Ну, бачите, жінки вже задали свої питання щодо зморшок, щодо целлюліту, і тепер суто чоловіче питання. Мене воно не стосується і взагалі не цікавить, але інших чоловіків воно цікавить, що стосується, я не буду говорити імпотенції, да, ви вже знаєте. Да? Давайте говорити про эректильную дисфункцию. Дело в том, что эректильная дисфункция сейчас это тоже, в общем-то, бич. И почему? Это не только из-за ожирения. У нас очень стрессовая жизнь, очень ритм жизни очень напряженный, очень активный. И в первую очередь это касается мужчин, потому что все-таки они... Золотые слова, Марина Михайловна. Все-таки они несут большую нагрузку, и за ними стоят семьи, за ними стоят женщины и дети, поэтому ответственность на них, конечно, большая. Есть разные мужчины, но большинство все-таки несут эту ответственность. Пані Марино, я нагадаю, я помню, на чем вы зупинились, будь ласка, мы вас слушаем. Будь ласка. Алло. Так-так, мы слушаем. Вы меня слышите, да? Алло. Так-так, мы слушаем вас, добре чуем. Значит, у меня такой вопрос. У меня сыну 30 лет, он начал пить Кока-Колу. Он начал пить Кока-Колу. И уже достигает до 4 бутылок. 2-литровых. Утром встает, перед зарядкой пьет Кока-Колу. В обед пьет, вечером пьет Кока-Колу. Растет живот. Поправка 20 килограмм за год. Спасибо. Ну, давайте не говорить про Кока-Колу, давайте делать? Говорить про солодки. Давайте скажем и про Кока-Колу тоже. Вот про Кока-Колу знаю точно. Я ее люблю. Ну, в принципе, сладкие напитки. Так. Иногда стаканчик вы можете выпить. Знаете, как говорят, не согрешишь, не покаешься. Но вот так не, ну, литрами 8 литров, это невозможно. Это абсолютно... То есть в литре Кока-Колы содержится 100 грамм сахара. 100 грамм сахара. Давайте, это будет уже антирекламой. В одном литре солодкого, сладких, газового. И в других сладких напитках примерно так же. Плюс-минус что-то. Плюс они не утоляют жажду, хочется еще, еще и еще. Поэтому эти напитки, сладкие газированные напитки, это катастрофа. Тобто категорично, в такій кількості це абсолютно категорично. І вона приведе не тільки до ожиріння і цукрового діабету, а ще дуже-дуже до багатьох захворювань. Готуйте свої запитання. Телефон 223 0971. Говоримо зараз про ожиріння. Зразу після перерви говоримо про еректильну дисфункцію. Зараз відпочиваємо.
що ви в студії громадської приймальної. Телефон нашої студії 223-0971. Моя гостя Марина Михайлівна Крапівнер. Говоримо про ожиріння. А зараз ми зупинились на еректильній дисфункції. Ви вже сказали, наскільки важко жити нам, чоловікам. Да. І що? І що? І от этот мужчина в стресі цілий день. Да? Вовремя не ест. Ну, женщины работающие тоже так делают, да, уже перейдем там ко всем. Вечером мы прибегаем домой, и мы наедаемся. То есть мы съедаем все, что надо было съесть и в завтрак, и в обед, и то, что не надо было есть в ужин. И что делаем дальше? Падаем на диван. Полгодины телевизора. Да, и сон. То есть мы... Все это идет в отложение. Мы накапливаем лишний вес. Накапливается лишний вес, меняется гормональный фон. Плюс возраст, который тоже меняет гормональный фон. И вот эти вот вещи, стресс, лишний вес, снижение уровня половых гормонов. Все это, конечно, приводит к эректильной дисфункции. А вот кажут, что от, с одного боку кажут, дуже хорошо сметана действует. А с вашей точки зору, как терапевта, сметана, вона до 25% жирності і не є корисним продуктом. Ну, ви знаєте, є навіть розгрузочні сметанні дні, тому що вважається, що от цей жирний продукт ускоряє ліполіз, тобто розтворення жирової тканини. Так що все. Пані Марино, я не хотів, чесно, торкатись цієї теми щодо статинів. От дуже коротко. Зараз кажуть, що, от, скажімо, ти багато їсиш, тобі вже за 50. Скоріше за все, у тебе високий холестерин, приймай статини і їж, що хочеш. Ваша думка. Це неправда. Їж, що хочеш, і буде все добре, це неправда. Во-первых, почнемо з того, що холестерин в основному так називаємо ендогенний. Тобто образується, синтезується в печені. Тобто навіть якщо ми не будемо їсти взагалі жирів, кроме того, что мы отрастим себе камни в желчном пузыре, больше ничего не произойдет. Холестерин будет образовываться в печени в любом случае. То есть он у нас будет. Мало того, холестерин – это очень важное вещество, без него мы жить не сможем. И холестерин – это сырье для синтеза гормонов, тех же половых гормонов. Гормонов так, чекайте, ми зараз відлякнемо всіх чоловіків від... Ні, то есть холестерин – это важно. Это клеточные мембраны, это желчь, это масса-масса функций. Плохо, когда холестерин окисляется и откладывается в стенки сосудов. Для этого, как правило, стенка сосудов, внутренняя стенка сосудов, воспалена. Да, то есть вот эти вот компоненты, несколько факторов способствуют развитию атеросклероза и дальше уже целого ряда. Але про це ми поговоримо буквально за мить, тому що у нас є наступний пацієнт. Ми вас слухаємо, будь ласка. Говоріть, ми вас слухаємо. Не чути нічого. Якщо можна, зателефонуйте ще один раз. 223-09-71, код Києва 044, Марина Михайлівна Крапівнер. Пані Марино, тобто ці ліки, вірніше не так, холестерина не треба боятись, тому що він є і корисний, але конечно, його треба боятись, коли викликає ускладнення, скажімо, ці бляшки. Да. Атероз... І ми дуже часто бачимо, що в аналізі крові холестерин нормальний, але но бляшек повно. А часто ми бачимо, що високий холестерин, але сосуди абсолютно спокійні і чисті. Повернувся наш глядач, будь ласка, спробуйте ще раз. Слухаємо вас. Говоріть. Доброго дня. Доброго дня. У мене таке запитання. Шановна Марія Михайлівна, значить, мені 57 років, Валентина. У мене камінець в жовтому міхурі, і я останнім часом, за останній рік, набрала вагу в районі 7 кілограмів. Що ви порекомендуєте, як можна мені почати процес оздоровлення, схуднення, щоб якось було трохи здоровіше, веселіше, як кажуть, жити? А чому це питання тільки до Марини Михайлівни? Я перший відповім. По-перше, вам треба так видалити жовчний міхур, в якому є камінці. А потім звернутися до Марини Михайлівни, будь ласка. Звісно, тому що камні в жовчному пузирі нарушают пищеварение, нарушают усвоение питательных веществ. Розчинити їх неможливо. Розтворить невозможно.
Но кроме этого, предположим, убрали желчный пузырь, нужно проверить функцию щитовидной железы, потому что в этом возрасте, и у нас очень часто в Украине встречается гипотиреоз, то есть пониженная функция щитовидной железы. Это будет способствовать набору и задержке веса и трудностям с похудением. Обмен речевин. Конечно, замедлен, скажем так. Нужно проверить, опять же, тот же сахар, так называемый индекс Хома, который скажет нам об инсулинорезистентности. Что возможно, что-то здесь вот нужно. Это анализ крови такой, это показатель. Это що треба, скажімо, людина йде, зараз багато можна... платних, вибачте, платних лабораторій, і людина йде, він каже, зробіть мені загальний аналіз крові, кров на цукор, і що він ще повинен попросити? Якщо ми говоримо о сахарі, так. То індекс Хома. Не всі лабораторії це, допустим, роблять, но... Если в лаборатории где-то не делается, да, то тогда можно определить инсулин и глюкозу. Угу. Индекс Хома – это расчетная величина. Инсулин умножить на глюкозу, разделить на 22,5. Мы получим индекс этот индекс Хома. Индексу, да. Повышенный индекс Хома говорит о инсулинорезистентности, то есть о нарушении чувствительности к инсулину, о предрасположенности, о первых шагах к сахарному диабету. Это тоже будет давать и лишний вес, и сложности с похудением. Что делать еще? Значит, если мы имеем лишний вес, 57 лет, камни в желчном пузыре, ну, предположим, их уже прооперировали, я советую, конечно, уменьшить в питании количество углеводов. В первую очередь касается это муки и сахара. Сахаров, в принципе, простых сахаров. Когда мы говорим, что мы вместо сахара едим мед, мед – это тоже простой углевод. Он тоже очень быстренько утилизируется. Сладкие фрукты. Сладкие фрукты можно есть, но желательно в первую половину дня. Когда мы двигаемся, когда мы активны, мы их утилизируем. Тобто можемо спалити. И в небольшом количестве, да. То есть три фрукта в день вполне достаточно. Три фрукта – это... Три смородинки? Нет, конечно. Четыре ананаса? Это фрукты. Это фрукты. Это одно яблоко, допустим, одно киви, один банан, одно банан. К примеру. Да. Либо пол чашки ягод. Угу. Да? Вот такое. Тобто по-разумному до цього? По-разумному. Треба. Причем это должно быть, это не десерт, это составная це часть, їжа, это еда. Да, это еда. Причем даже считается, что хорошо их использовать как стартер, то есть как закуску в завтрак и в обед. А потом можно мясо, потом уже, смаженное. Да, запеченное. Пані Марина, скажите, вот мне дуже сподобалось, что пациентка сказала, вибачте, глядачка, глядачка сказала, мені 57 років, але ж 57 років, особливо у чоловіків, є ще ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, ну, практично, я думаю, ну, у всіх, ну, майже у всіх, да, у багатьох чоловіків, і оці зміни в харчуванні, і ви правильно сказали, що хочеться схуднути досить різко, хочеться побачити результат, особливо це стосується чоловіків. Так психологічно ми влаштовані, що... Ну, кстати, мужчини худіють легше, ніж жінки, швидше. Ну, ви хочете до того, що вам взагалі в житті складніше жінкам. Конечно. А чому? Чому? З чим це пов'язано? Ну, вот з тим, так що... от у них, отак. Вот так у них получается, да. От скажіть, треба, я вирішив худнути, треба сходити до кардіолога з тим, щоб да, зробити надо кардіограму? Так, треба подойти к врачу, треба взагалі зрозуміти, що у нас є, які у нас є болезні, які у нас, може бути, не болезні, може бути, якісь, скажімо, фактори риска. Чинники, да? Так, ризику. І ми тоді повинні вже подумати о дієті. От, допустим, опять же, к этой, возвращаемся, зрительнице, да. Она похудела. Очень часто говорят, надо убрать жиры. Вот нельзя да, до речі, убирать дуже жиры. Часто кажуть, жири и нельзя хлібні убирать їсти. Жиры. Жиры в питании должны быть в разумном количестве. Ну, съесть кусочек сливочного масла. Ви маєте на увазі масла. Для українців, які без сала жити просто не може. Сало? Ну, скажімо, сало можна з'їсти? Можна з'їсти, чому ні? Все, от що ви показали? Це скільки? Вот такой кусочек. Один на? Да, в день. На день. Да. Тобто, і то можна скажімо, там скільки грам? День. 20, да? Да, не о, больше. Пам'ятаєте, я... І свіже сало. То есть, это не то сало, которое уже лежит там... Не жовтеньке. Не жовтеньке сало. Случае. Пам'ятаєте, от коли ми були ще в школі, масло таким пробойничком, таке кругленьке, да. Оце така доза, приблизно це 15-20 да, грамів. Да. І сливочне масло треба їсти, і яйця можна їсти. Все стоп, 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 стоп. Я дуже добре, я задам, я пам'ятаю питання. Будь ласка, нас хочуть запитати про щось. Ми слухаємо вас. Будь ласка. Ми слухаємо. Немає, тоді я запитаю. Я в 90-ті роки в
вперше потрапив в Німеччину, і тоді нам сказали, ви в Україні, в Радянському Союзі, їсте вершкове, сливочне масло. Ми зараз їмо тільки, пам'ятаєте, була рама така, це рослинний маргарин, рослинний спред. Вони вже не їдять це. Уже вся Європа кричить, що це дуже вредно. Скажіть, будь ласка, от я коли заходжу в крамницю продуктову, я купляю масло, скажімо, ми в сім'ї їмо, тільки купляємо 82,5, щось таке. А є ще 73, і мені здається 60. Є ще менше, але менше. Это уже не натуральное сливочное масло, там добавлены растительные масла, может быть, какие-то трансжиры, какие-то добавки. То есть это делает уже этот продукт, ну, не очень, скажем, полезным. Скажите, вы купляете вот 82% от того, что это корисно и смачно, чи просто смачно? Ну, я надеюсь, что это более полезно. У нас есть глядач. Будь ласка, слухаем вас. Будь ласка. Ні, бачите, всі скажуть, це він просто не хоче випускати в ефір, щоб якомога більше запитати самому. Ми чекаємо на ваші запитання, спробуйте телефонувати ще один раз. 223-09-71, Марина Михайлівна. Пані Марина, отже, ви вважаєте все-таки, що краще брати от 82, але з'їсти менше? Конечно. Ну, сколько надо сливочного масла? Его там, ну, где-то там, если учитывать, что хлеба мы съедим 1-2 кусочка в день, то много масла не будет. Конечно. Коли питали про той солодкий газовий напій, я його люблю, але п'ю, ну, можливо, ну, трошки більше склянки на день. Я тоже могу выпить каждый день. Масло, кожний день. Бутерброд з маслом. Я також люблю, і я не люблю, коли масло, знаєте, так воно в порах там сховано. Я люблю масло. Так, щоб воно було... І це полезно. В маслі дуже багато нужних нам веществ. Я дуже маю сподівання, що моя дружина це слухає. І ще я люблю зверху трошки присолити. Я говорю трошечки. Я говорю абсолютну правду, от так, як воно є. Можливо, це не зовсім педагогічно з точки зору лікаря, але от, ну... Харчування, в принципі, це одна з тих радостей, які ми маємо в житті. Правильно. Почему люди часто переїдають? Потому что мы компенсируем какие-то свои отсутствия других радостей или какие-то стрессы. Мы заедаем. Поэтому мы переедаем, поэтому мы едим лишнее, мы едим сладости, мы едим углеводы, потому что они быстрее дают это чувство удовольствия и насыщения. Пані Марина, я вже боюсь вас перебивати. Кажуть, що є дзвінок. Давайте спробуємо. Ми слухаємо вас. Трошки голосніше. Щось говорить. Якщо можна ще... Ні, не можна голосніше. Алло? О, да. Чуємо, добре, будь ласка. Добрий день. Добре. Будьте добрі, я от що хочу спросити у доктора. Слышно мене, да? Так, так, чути. Трошечки голосніше. Существує от різне мнення по поводу... Алло, алло. Так, ми чуємо, добре. Того, что можно провести какие-то исследования, которые помогут выбрать правильные продукты для тебя. Ну вот одно время там модно было по группе крови определять продукты, потом ее критиковали, эту методику. А что подобное существует и чему можно верить? Спасибо. До эфира я Марине Михайлівні задавав це ж саме запитання. По слині... Да. Вот. Так есть масса исследований. Я бы, наверное, не советовала начинать с них. Я бы советовала, потому что это достаточно дорогостоящие исследования. Але имеет це сенс? Это имеет смысл в определенных ситуациях. Генетического ожирения не так много, да, поэтому делать генетические тесты всем подряд не стоит. Есть такие тесты на непереносимость пищевых продуктов. Хороший, очень хороший тест. Що значить, якщо людина не переносить, вибачте, я переб'ю, не переносить харчовий продукт, тобто він йому не подобається? Я зараз розкажу, він йому може бути дуже подобається. Вот. Мало того, це може бути абсолютно здоровий продукт, но либо недостаток ферментів, либо якісь проблеми зі стінкою кишечника, нарушена проницаємость кишечника, тот или иной продукт не переваривается так быстро и так хорошо, как нужно. Это вызывает брожение, гнилостные процессы в кишечнике, это повреждает кишечную микрофлору, это влияет на иммунную систему и на всасывание других веществ.
Это можно заподозрить, знаете как? Вот мы сегодня что-то поели, а завтра плюс 1-2 килограмма. А послезавтра они ушли. То есть это вот немного. Немного, да. Вот в таких случаях может быть. Но опять же, сначала все-таки я бы советовала просто нормально рассчитать, сколько калорий нужно есть, расписать нормальное сбалансированное питание, подключить занятия каким-то спортом и попробовать худеть вот так. И если не получается в течение, скажем, нескольких месяцев, полугода, если нет результата, тогда есть смысл уже делать вот эти тесты. То, что обязательно перед похудением сделать, это функция щитовидной железы, сахар, да, вот эти индекс... вещи надо сделать. Хома. Да. Это важно. Наступный, будь ласка, слухаем у вас. Мы вас слухаем, будь ласка. Доброго дня. Добрый день. У мене таке запитання, хочу трошки похвастатися, мені 51 рік, звуть мене Галина. Я недавно за 3 місяці усиллями похудала на 14 кілограм. Літаю, порхаю, дуже задоволена. Дуже багато помінялося у сознанні того, як правильно треба питатися. Ну, у мене до вас таке питання. Як ви відноситеся до хліба, скільки і якого потрібно його їсти? Дякую за запитання. Пані Галино, скажіть, ви себе добре почуваєте? Я не маю на увазі психологічно, фізично, от коли ви схудли на 14 кілограмів. Я літаю. Спасибі. От хліб. Хліб. Ми повертаємось все одно до бутерброда з маслом і сіллю. Да. Опять же, ми вже говорили, що категорічних запретів нет практически ні на що. Если мы говорим о сахарном диабете, то тут с хлебом, конечно, отношения более сложные. Есть вопросы. И большие вопросы. То есть все-таки мучные продукты желательно убрать почти полностью. А так в обычной жизни, пожалуйста, там кусочек хлеба в завтрак, кусочек хлеба с супом, там в обед можно съесть. Естественно, лучший хлеб – это цельнозерновой. То есть хлеб из молотого зерна. А ще який буває? Ще, вибачте, який буває? Из белой муки. Белая мука – это обработанные зерна, где сняты вот эти отруби, где снята оболочка, где ушли витамины группы В, где полезные вещи. Дуже красиво. Нет, кстати, цельнозерновой хлеб сейчас есть очень вкусный. Сейчас есть много вариантов. Можно, в конце концов, печь самим. Потому что мука вот это продается. Я теперь розумію, что... ще в радянські часи боролись за наше здоров'я, пам'ятаєте, в усіх столових на стіні було написано «Хліб к обеду в меру бери». Хліб – драгоценность, економ, береги. Хліб – це не основний продукт питання. Ми не наїдаємося хлібом, ми просто їм доповнюємо. До речі, це культура харчування, тому що у нас, в Росії, в Білорусі, ми їмо все з хлібом. За кордоном вам можуть навіть не подати хліб. На Востокі, допустим, да, вот в арабських странах хліпешка – це теж основний із продуктів питання. Ну, там, вероятно, із-за того, що, в общем-то, уровень житті невисокий. І це дає насищення. А в Європі практично все без хліба. Так, ну і останнє, що на наш бутерброд – це сіль. Чому ви так зразу сказали? А от цього не треба. Ну, от, якщо говорити о вредностях питання, які треба ограничувати різко, це соль, сахар, и мука. Белая смерть, мелкая смерть и сладкая смерть. Да. Поэтому соль – это известный фактор, особенно если речь идет об артериальной гипертензии, о гипертонической болезни. Да. То есть соль, она способствует повышению давления. Поэтому, когда приходят пациенты, у которых давление не очень высокое, пограничное, скажем так, 140-145, первое, что мы рекомендуем сделать, убрать соль. И подивись, как будет тиск. И потом посмотрим, и, возможно, не надо будет ничего лечить. Мы повернемся до этого питания. Слухаем вас. Алло. Так, мы вас слухаем. Говорите. Алло. Мы вас очень хорошо чуем. Будь ласка. Алло. Не кажите алло, кажите запитание. Добрый день. Доброго дня. Меня зовут Надія Антонівна. Мені 74 роки. Далі. Я пройшла обстеження УЗІ, і в мене на сосудах шиї і затилочної частини є бляшки. Є бляшки, так? Бляшки уже 54%
не працює сосуди. Так. Скажіть, будь ласка, вони виводяться чим-небудь? Спасибі. І як мені далі жити? Спасибі, спасибі. От це про те, що ви говорили. Вже бляшки є. Бляшки є. Значить, тобто 50, половина судини 53-54% перекрита. Це ще не критично. І в цій ситуації, як правило, кровоток обезпечується. Нужно будет наблюдать, естественно, за этим. Раз в год нужно будет повторять это исследование. Если бляшки будут расти, тогда возможно разговаривать с нейрохирургами, потому что есть возможность хирургическим путем убрать эти бляшки. Либо сделать стентирование, там они уже решают. Ну, это уже детали, это не наше питание. Что с этим делать? Эти бляшки, конечно, начали образовываться очень давно. Это процесс не одного дня и даже не одного года. Зрительнице 74 года. Значит, да, это вот то, о чем вы говорили, статины. Единственный момент, что, конечно, чтобы статины начали хорошо действовать, чтобы мы увидели эффект, нужно время. Это нужно несколько лет. Поэтому хорошо бы было их начать, может быть, в 50-60, да, пані раньше. Марина, вот щодо цих ліків, можна вимити якимось чином чи призупинити подальший розвиток просто? Вот если говорить о статинах, они уплотнят эти бляшки, они сделают их немножко меньше. То вони їх не заберуть, вони їх не заберуть. Нет, конечно, бляшки не уйдут. Есть данные, что статины уменьшают их в размерах, но в принципе полностью они, конечно, не уйдут. Тобто можуть оці 54% перейти там в 46-40% і для того, щоб забезпечити все інше. Единственное, что, конечно, в этом возрасте не хочется давать большую дозу статинов. Да, 74 роки, потому что есть уже определенные риски, есть определенные заболевания, наверное. Тобто треба порадитись з кардіологом, невропатологом, я думаю, що невропатолог призначав, і підібрати лікування. Будь ласка, ми слухаємо вас. Алло, добрий день. Добрий день. Я по такому питанню. У мене підвищений холестерин. 8,53, в общем, ну, півтора раза. Як його вивести? От мені 70 років, а виводити можна чимось? Що можна? Вивести холестерин. А, виведу от про це, що... Значить, почнемо з того, що давайте перевіримо функцію щитовидної желези. Тому що гіпотиреоз завжди супроводжується високими... Гіперхолестеринемією. Гіперхолестеринемією, да. Поэтому, якщо вдруг знижена функція щитовидної желези, то перше, що треба коректувати, це цей момент. Второй момент. Если есть лишний вес, часто при таком уровне холестерина он есть, то начинаем все-таки правильно питаться и худеем. Цифры холестерина будут ниже. Третий момент. Нормализуем функцию печени. Там, есть камни, нет камней. Да, от этого будет зависеть, что можно назначить. Какие-то желчегонные, какие-то препараты для улучшения функции клеток печени. И последний момент – это опять-таки статины. Статины снизят уровень холестерина, статины будут уменьшать риск образования этих бляшек, будут уплотнять эти бляшки, будут уменьшать риски сердечно-сосудистых осложнений. И тем не меньше, все одно треба звернутись до лікаря, який повинен, в любом случае, надо скласти идти к врачу, план лікування, да, и призначити, и тогда уже до решить, обстеження, что конкретно может помочь. Иногда требуется комбинированная терапия, то есть есть разные варианты. Пані Марина, ви говорили, що коли у вас пограничная... прикордонне неправильно українською мовою. Коли у вас тиск, який вже становить зону ризику, от скажімо, коли ми вчились, ми говорили, кожні 10 років 10 міліметрів ртутного стовпчика, тобто, скажімо, 150-160 в 60 років. Це не норма. Це, ну, от, це вже... Это не норма. Для пожилих людей, там, старше 70-75, для пожилих, это пожилые. Если посмотреть классификацию по возрастам европейскую, мы – это зрелый возраст. До пожилых нам очень далеко. Але ближче уже до перезревающего, да? Нет, нет. До 40 – это вообще молодежь. Ну да. Вот, то есть после 70-75 даже лет мы позволяем иметь давление 150. Всем остальным до 140 на 90. И еще одно ограничение в сторону ужесточения – это сахарный диабет. Давление не выше 130 на 80. Тобто при цукровому диабеті ви жорстче. Ставите ще більш жорстку норму в 130. Чому? Потому что сахар, холестерин –
давление, все это бьет в одну цель. Это катастрофическим образом влияет на сосуды. Повышает риски инсультов и инфарктов в несколько раз. Поэтому нормы еще жестче. Пані Марино, скажіть, будь ласка, якщо от, все робити абсолютно правильно, харчуватись, рухатись, відсутність стресів, життєрадісність і все-все, можна зробити так, щоб людина... Ну, взагалі не хворіла. Ну, ви скажете, а генетично, так. Невозможно. На 100% невозможно. Но, тем не менее, даже если болезни будут возникать, они будут протекать более благоприятно. Они не будут вызывать осложнений. Це дуже Они не будут ухудшать качество жизни, что очень важно. То есть важно же не просто дожить там до 90, до 100 лет. Важно качественно дожить. То есть путешествовать, гулять, встречаться с друзьями. Родить життю, так. Конечно. Вы знаете, вот в цьому відношенні я хотів би згадати покійного, але великого, дійсно велику людину, Миколу Амосова, академіка, який вважав, що старість можна відсунути, конечно, за допомогою фізичних вправ або навіть запобігти старості. В кінці життя він сказав, що запобігти старості не можна. Можна її відсунути раз і покращити, конечно, якість життя, конечно, в старечому віку. Сейчас это отдельное направление медицины, которое посвящено именно антистарению. Тобто ви хочете сказати про антиейджинг. І чекаєте від мене запитання, але не дочекаєтесь, тому що в нас залишилось дуже мало часу. Пані Марино, я хотів би от абсолютно серйозно, знаєте, це не така чергова фраза, що приходьте до нас в студію. Ще раз ми будемо дуже раді вас бачити. З вами дійсно було дуже цікаво сьогодні зустрічатись. Судячи з того, які дзвінки були, і ви бачите, питання були абсолютно різні, різноманітні, які стосувались всіх сторін життя. Я хотів би, щоб ми з вами зустрілись ще один раз в цій студії, причому найближчі тижні. Для того, щоб, по-перше, наші глядачі підготували... Сформували питання. Так, сформували свої запитання. Щоб я встиг скучити вже за вами, хоча ми бачимось на роботі практично кожного дня. І поговоримо саме про те, чи можна відсунути старість, процеси антиейджингу, для того, щоб це було максимально корисно для здоров'я. І, ну, дійсно, подовжило абсолютно щасливе життя. І хочу вам сказати, що коли я говорив, що ви один з найбільш універсальних лікарів, повірте, що враховуючи те, що в нас сьогодні питали, бачите, по цукровому діабету було, по правильному харчуванню було, по схудненню було, по лікуванню гіпертонічної хвороби також було. І з цим може справитись тільки один лікар. Це сімейний лікар або, так як вам більше подобається, лікар-терапевт. Спасибі вам, пані Марино. Пожалуйста. З вами я прощаюсь всього-навсього до завтра. Завтра о 14-й годині зустрічаємось в студії громадської приймальної. Тут буду я, Ігор Бондаренко, і гість. Хто? Дізнаємось завтра. We'll be right back.